talking about tongues. Основна причина, чому люди, які говорять в інших мовах, думають, що цей вірш є про інші мови. When Paul says seek spiritual gifts. Коли Павло каже, шукайте духовних It's дарів. because the context of chapter 14 is tongues. Це тому, що контекст 14 розділу є інші мови. That's mostly what Paul is writing about. Це, здебільшого Павло про це і пише. But we have to be careful that we don't take the verse and change it because of its context. Але ми маємо бути обережними і не брати просто вірш і міняти його, тому що навколо контексту. Because Paul is saying, yes, be jealous for spiritual things. Тому що Павло каже, так, ревнуйте, ревниво шукайте духовних But дарів. especially that you can prophesy. Але найбільше, щоб ви могли пророкувати. So he's talking to those who put focus solely on languages. That's the main thing. Тому він говорить до когось, хто просто кладе велику увагу на інші мови. But this is what I saw this week for the first time really clearly. Це те, що я побачив цього тижня дуже чисто. He's also speaking or telling people that all believe that tongues is still in use. Він також говорить людям, що мови досі в використанні. Вони досі He's talking використовують. to both groups of people. Він говорить до обох груп людей. You might say today he's talking to the Baptists and he's talking to the Charismatics. Ви можете сьогодні сказати, що одночасно він говорить до баптистів і до харизматів. So Paul says, yes, seek eagerly. Тому Павло каже, так, шукайте ревниво, шукайте And старанно. I can just imagine he's talking to the charismatic crowd. Yes, I agree with you. Seek eagerly the spiritual gifts. І я просто собі можу уявити, як він каже до групи харизматів, каже, так, шукайте ревниво, шукайте старанно. But seek what? Але шукайте що? Mostly that you could prophesy. Найбільше, щоб ви могли пророкувати. So Paul tells us it's good to seek supernatural gifts of the Spirit, but most of all, the gift of prophecy. Тому Павло каже, що, власне, він каже, що шукайте ревниво, старанно духовні дари, але найбільше дар пророцтва. The question I ask is why? Питання, яке я задаю, це чому? Why do so many people stress seeking tongues when Paul says so clearly that we should seek prophecy more? Чому багато людей так сильно так шукають інші мови, дар інших мов, коли Павло каже, найбільше шукати, щоб ви могли пророкувати? Now, I want to be very careful in this passage. В цьому вірші я хочу бути дуже обережним. I don't want to paint a picture that seeking any gift, including tongues, is a bad thing. Я не хочу сказати щось, щоб це виглядало, ніби шукати всі інші дари, крім пророцтва, і включаючи, шукати також дар інших мов, це є щось погане. Please don't go out of here saying, oh, Pastor Mark said don't seek tongues, seek prophecy. Будь ласка, не йдіть, думаючи, пастор Марк сказав, не шукайте інших мов, шукайте пророцтва. If seeking tongues was a bad thing, I don't think God would have had Paul say that he wished all the Corinthian believers spoke in tongues. Якщо шукати інші мови було б щось чимось недобрим чи поганим, то Павло б не сказав, що я б хотів, щоб ви всі говорили на мовах так, як я говорю. So, what is he saying? Тож, що він говорить? Let's look further in verse 4. Давайте подивимось далі в 4-му вірші. The one who speaks in a tongue builds up himself, but the one who prophesies builds up the church. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе, а хто пророкує, той церкву будує. Verse 5. Now I want you all to speak in tongues, but even more to prophesy. 5-й вірш. Я ж хочу, щоб мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували. Hold on a minute. He just repeated himself. Почекайте на секунду. Тут він щойно повторив себе. If you compare that with the first verse, he just repeated himself. Якщо ви порівняєте цей вірш з першим віршем, він щойно повторився. Do you know why God repeats himself in the Bible? Чи ви знаєте, чому Господь повторюється в Біблії? Повторюється. It's to say this is important, you need to pay attention. Це для того, щоб сказати, це важливо, тобі потрібно звернути увагу. So here for a second time Paul says, I want you all to speak in tongues. Тому Or I wish that you all spoke in tongues. Тому тут Павло говорить, я
хотів, щоб ви всі говорили мовами. So you understand, speaking in tongues, it's not a bad thing. Тому, бачите, говорити іншими мовами – це непогана річ. Paul says, I wish you all did. Павло каже, я б хотів, щоб ви всі говорили. Now those in the charismatic side would say, there it is, Pastor Mark. He wants all to speak in tongues. То тут харизмати ви сказали, ну от, пастор Марк, він хоче, щоб всі говорили на інших мовах. Well, remember, words are important. Але пам'ятайте, слова важливі. Especially the words God uses are very important. Особливо слова, які Господь використовує, Paul did not дуже важливі. say, all of you should speak in tongues. Павло не каже, всі ви маєте говорити на мовах. Nor did he say, you could all speak in tongues if you just ask. І так само він не каже, ви можете говорити на мовах, якщо ви просто попросите. Or you could all speak in tongues if you just had faith to receive it. Або тут не сказано, що або ви всі можете говорити на мовах, якщо ви просто будете мати віру і попросите. Or. Або. No, what Paul says in the Greek, and I was trying to be very careful this week because I don't want to misteach this. І тут на грецькій, я взагалі старався дуже сильно це дослідити, бо я не хотів теж якось це неправильно зрозуміти і неправильно навчити. Paul clearly says, Павло ясно говорить. I wish that all of you could speak in tongues. Я бажаю, щоб всі ви могли говорити мовами. But even more, I wish that all of you could prophesy. Але навіть більше я бажаю, щоб ви пророкували. The clear indication from Paul is that not everyone did speak in tongues. Ясне твердження, зрозуміле твердження є таке, що Павло не каже, що всі говорили мовами і всі мають говорити. Nor did everyone prophesy. І він не говорить, що всі на той час пророкували. As we've already seen, nor did anyone do any one of the gifts, all of the gifts. No. Nor did everyone do one of the gifts. The gifts were distributed. Тобто, і ми чітко розуміємо, що так само не було такого, що всі мали один якийсь дар. Тобто не було такого, що якийсь дар був у всіх. So why does Paul say, I wish more that you could all prophesy? Тому чому Павло каже, що я бажаю, щоб навіть більше бажаю, щоб ви пророкували. Well, he continues in verse 5. І воно продовжується власне, в 5-му The вірші. one who prophesies is greater than the one who speaks in tongues, unless someone interprets, so that the church may be built up. Більший бо той, хто пророкує, аніж той, хто говорить мовами, хіба що пояснює, щоб будувалася церква. Now, brothers, if I come to you speaking in tongues, how will I benefit you unless I bring you some revelation or knowledge or prophecy or teaching? Verse 6. А тепер, як прийду я до вас, браті, і до вас говорити буду чужою мовою, то який вам пожиток зроблю, коли не поясню вам, чи то відкриттям, чи знанням, чи пророцтвом, чи наукою? We're going to keep reading through verse 12 here. Просто почитаємо зараз до 12-го вірша. Verse 7. If even lifeless instruments such as the flute or the harp do not give distinct notes, how will anyone know what is played? 7-й вірш каже, бо навіть і речі бездушні, що звук видають, як сопілка чи лютня, коли б не видавали вони різних звуків, як пізнати б тоді, що бринить або грає? And if the bugle gives an indistinct sound, who will get ready for battle? Бо коли сурма звук невиразний дає, хто до бою готуватись буде? So it is with yourselves. If with your tongue you utter speech that is not intelligible, how will anyone know what is said? For you will be speaking into the air. Так і ви, коли мовою не подасте зрозумілого слова, як пізнати, що кажете? Ви говоритимете на вітер. There are doubtless many different languages in the world, and none is without meaning. Як багато, наприклад, різних мов є на світі, і жодна з них не без значення. But if I do not know the meaning of the language, I will be a foreigner to the speaker, and the speaker a foreigner to me. І коли я не знатиму значення слів, то я буду чужинцем промовцеві, і промовець чужинцем мені. I'm going to pause right before verse 12. Я зроблю паузу прямо перед 12-м віршом. Because here is a passage the Baptist people like to take and say, you see, Paul's saying don't speak in tongues in church. Тому що тут є вірші, які баптисти люблять брати і казати, ви бачите,
Тут Павло каже, не треба говорити на інших мовах. Because actually, Paul is still speaking to the charismatic people. Та він каже, що бачите, тобто тут баптисти на цьому місці можуть сказати, бачите, Павло каже, не говоріть, говорити на інших мовах не треба в церкві. But actually, he's still speaking to the charismatic people. Але насправді він досі говорить до харизматів. So he says to them, verse 12. То він каже до них в 12-му вірші. So since you are eager for manifestations of the Spirit, strive to excel in building up the church. Так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте або, переслідуйте і ревниво старайтесь, щоб збагачуватись через них на збудування церкви. Nowhere in this passage does Paul say, don't speak in languages in the church. Ніде в цьому вірші Павло не каже, не говоріть на інших мовах в церкві. He says if you're going to use this gift in church, pray that someone can interpret. Він каже, що якщо ви будете застосовувати цей дар в церкві, то моліться, щоб хтось зрозумів його. Now spiritually, Ron and I grew up in a Baptist church. Духовно, Ронда і я, ми виросли в баптистській церкві. Love the Baptist church. Ми любимо баптистську We церкву. also had spent a few years in a charismatic, messianic Jewish congregation. Ми також кілька років провели в харизматичній месіанській єврейській общині. Love the charismatic church. Любимо харизматичну церкву. Now one time in our Baptist church, I remember this Sunday, it was in the late 80s. Одного разу в неділю в нашій баптистській церкві, я пам'ятаю цю неділю, The pastor was preaching. Пастор проповідував. And a man right in the front of the seats of the church stood up and started speaking in tongues. І посеред проповіді чоловік, який став всередині залу, став і почав говорити на інших мовах. Needless to say, this was unusual in a Baptist church. Маю вам сказати, це було досить так незвично в баптистській церкві. So the pastor paused. То пастор зробив паузу. One of the elder deacons we found, he ran up to the pastor. Хтось з старших діяконів підбіг до пастора. And we learned later, he said to the pastor, should I stop him? І потім ми дізналися, що він підбіг до пастора і сказав, треба зупинити його. The pastor said, did you start him? Пастор сказав, а ти його почав? I said, no. Сказав, ні. I said, then let him go. Тоді він каже, тоді залиш його. This man just spoke for a couple of minutes. Цей чоловік просто говорив кілька хвилин. The pastor who I have such great respect for, пастор, до якого я маю таку велику повагу. he says, did anyone here understand him and can translate for us? Він сказав, чи хтось з вас, хто чув, як цей чоловік говорить, може зрозуміти це і сказати для нас? He waited, looked around, and stood back. І він чекав, оглядався і нікого не He було. looked at that brother who had stood up and spoken in a language, and he said, thank you, brother, you may be seated. Він подивився на того брата, який встав і говорив в інших мовах, сказав, дякую тобі, брат, можеш And then сідати. he went on with his sermon like nothing had happened. І потім він просто продовжив з цією проповіддю, і так ніби нічого не сталося. Does that mean that word was not from God? Чи це означає, що це слово було не від Бога? I don't know. Я не знаю. I'm not wise enough to make that decision. Я не маю достатньо мудрості, щоб зробити таке рішення. Maybe it was for another Sunday and the interpreter was not there. Можливо, це було для наступної неділі, і перекладач не було цієї неділі там його. I don't know. Я не знаю. But in that church, even though it was a Baptist church and this was unusual, he had the freedom to do it. Але в цій баптистській церкві, навіть коли це було дуже незвично, якби такого не стається там весь час, то він мав свободу отак відреагувати. I'm sure that man was edified and encouraged. He was encouraged. Я впевнений, що цей чоловік, він мав таке протистояння в собі, і він був підбадьорений. But it didn't do anything for the church, and that's all Paul is saying here. Але він нічого не зробив для церкви. І це все, що Павло каже. So Paul is setting the foundation for why prophecy is better.
Власне, на цьому Павло будує основу, чому пророцтво краще. That's all he's doing in this passage. He's not forbidding tongues. Це все, що він робить в цих віршах, в цьому уривку. Він не забороняє інші мови. You see, when people pray in tongues, who benefits? Бачите, коли люди говорять на інших мовах, хто з цього має користь? The person praying in tongues. Людина, яка молиться на інших мовах. As I said last week, Як я сказав минулого тижня, I've had many people who have a spiritual language tell me how much it encourages them and gives intimacy with God. Я зустрічався і говорив з багатьма людьми, які мають дар інших мов, і які кажуть, наскільки цей дар приносить близькість, ближчі стосунки з Богом. So if I have the gift of tongues or spiritual language, who benefits? Тому, якщо я маю дар інших мов, то хто з цього хто з цього отримає вигоду? Me, Я. right? Now some would say that is why we should not encourage tongues. Some people would say that's why we shouldn't encourage tongues. І деякі люди кажуть, що от саме через це ми не маємо підбадьорювати людей до дару інших мов. Because it's a self-centered motivation. Тому що це егоїстична мотивація. And that sounds so spiritual. І це звучить так духовно. That we should not desire tongues because that's self-centered. Що ми не маємо бажати дару інших мов, тому що це егоїстично. Але that's not a scriptural position. Це не біблійна позиція. My final authority, and I hope our final authority, is the scripture. Мій кінцевий авторитет є Писання. Я надію, що це є наш кінцевий авторитет. If it's bad to want tongues because I'm the one who benefits, then why doesn't Paul tell us it's bad to want tongues? Якщо мати дар інших мов це погано для мене, бо я тільки з цього маю вигоду і це якось егоїстично може бути, тоді чого Павло нам не сказав, що це погано мати дар інших мов? If tongues are a bad gift, then why in verse 18 does Paul say, I wish you spoke it? How it is? No, he says, I thank God I speak in tongues more than all of you. І тоді, якщо це погано говорити на інших мовах, тоді чого Павло каже в 18-му вірші: «Дякую Богу моєму, що розмовляю я мовою більше всіх вас». That doesn't sound to me like Paul thinks tongues is a bad thing. Це не звучить мені так, ніби Павло думає, що мати дар інших мов це погано. And that is Paul's point. І це є, власне, точка зору Павла. He is speaking to the people in Corinth and to every church throughout history. Він говорить до людей до церкви з Коринфу, вибачте. І також до церков через історію. And he says the spiritual gift of languages is a valid gift. І він каже, що дар говоріння на інших мовах це є правдивий дар, правильний дар, це хороший дар. But it's not for everybody. Але це не для всіх. It is such a divisive subject in the church. Це така розділяюча тема в церкві. That he spends a whole chapter here talking about it. Що він втратить цілий розділ, щоб поговорити про це. To help us understand it. Щоб допомогти нам розуміти. So in the following verses, he tells us how they should be used in a church service or in our church meetings. То в наступних віршах далі він говорить про те, як цей дар має бути використаний в церкві, на наших церковних зібраннях. And we won't get to all of that today because there's still quite a bit of this chapter left, but we will start. What does he say about using this gift in the church? Але ми не дійдемо не пройдемо все це сьогодні, тому що ще трошки залишається цього розділу. Але ми трошки почнемо про те, як він каже, це має бути використано. Remember, he's saying it's a good gift. It's not for everybody. Пам'ятайте, він каже, це хороший дар, він не для всіх. And even better is to prophesy because that builds up others. І навіть краще є пророкувати, тому що це збудовує інших.
Okay? Next he gives us some instruction. Добре. Далі він дає певні інструкції, певні завдання чи правила, поради. Verse 13. 13. Therefore, one who speaks in a tongue should pray that he can interpret. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів виясняти. For if I pray in a tongue, my spirit prays, but my mind or understanding is unfruitful. Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду. I love how he starts verse 15. What am I to do? Я люблю, як він починає 15 вірш. Ну то що ж? He says, I will pray with my spirit, but I will pray with my mind. Він каже, буду молитися духом і буду молитися і розумом. I will sing praise in my spirit, but I will sing with my mind also. Співатиму духом, у цьому перекладі сказано, співатиму прославлення духом і співатиму також і розумом. Paul not only spoke in tongues, he sang in tongues. Павло не тільки говорив на інших мовах, він також співав. And understand, when Paul spoke in tongues, he didn't understand it. І зрозумійте, коли Павло говорив на інших мовах, він не розумів цього. You don't have to understand your tongue to be edified by your tongue. Encouraged. Ви не маєте розуміти, що ви власне кажете на інших мовах, щоб бути підбадьореним. Because he says, I pray in the spirit and I pray with understanding. Тому що він каже, я молюся духом і також молюся розумом, тобто But he's зрозуміло. also saying, pray that you can understand. Але він також каже, моліться, щоб ви могли зрозуміти. Sorry if you think praying and singing in tongues is unbiblical, but there it is. It's right there. Вибачте, якщо ви думаєте, що молитися чи співати на інших мовах це не біблійно, тому що ось воно тут. Now again, he's talking to the church in Corinth about how to use this gift in the church. І знову ж таки він говорить тут до цієї церкви в Коринфі, каже, як використовувати цей дар в церкві. Verse 16 to 18. 16 по 18 He вірш. says, otherwise, if you give thanks with your spirit, in other words, you don't understand, how can anyone in the position of an outsider say amen to your thanksgiving when he doesn't know what you're saying? Він тут каже, бо коли благословлятимеш чи дякуватимеш духом, то як той, що займає місце простої людини, промовить амінь на подяку твою. For you may be giving thanks well enough, but the other person is not being built up. Не знає, бо він, що ти кажеш. І далі він каже, ти дякуєш добре, але не будується інший. I thank God that I speak in tongues more than all of you. І в 18 вірші написано, дякую Богу моєму, розмовляю я мовами більше всіх вас. This answers why in church meetings at least prophecy is better than tongues. Це пояснює, чому, як мінімум на церковних зібраннях пророкувати краще. Without interpretation, tongues edifies one person, and that is the person speaking. Very good. I used it again. It's all in my translation. That's why I keep using it. Sorry. Я просто вивчив нове англійське слово, поки Марк говорить. Тому, якщо коли людина говорить на інших мовах і ніхто інший не перекладає, то в тому випадку збудовується тільки ця людина, яка говорить на інших мовах. Prophecy edifies everyone. Пророцтво збудовує всіх. Preaching is a form of prophecy. It edifies everyone. I hope. Проповідування – це є форма пророцтва, і вона збудовує інших. Вона збудовує всіх, я надіюсь. Praying a beautiful prayer in another language edifies one, unless there's an interpretation. Молитва на інших мовах збудовує одну особу, і якщо вона є без інтерпретації, без перекладача. Гарна молитва в української мови будовує всіх. Right? Гарна молитва українською, ви зрозуміли. It's like when I first came here and all I did was speak English. It's like when we first came to Ukraine. Це як коли ми вперше приїхали в Україну.
If I had just gone into a church and prayed in English and nobody there knew English and the translator didn't translate, who was edified? Якби я пішов в той час в українську церкву якось і там ніхто би не знав англійської, я б почав молитися на англійській, то хто був в тому випадку збудований? Тільки я. This is Paul's point, and it's been his point for 2 chapters. This is the point Paul's trying to make. Це власне точка зору, яку тут наводить нам Павло. Nothing wrong with tongues. Немає нічого поганого чи неправильного з іншими мовами. Tongues more than everyone at Corinth. Він дякує Богу, що він говорить на мовах більше, ніж будь-хто в Коринфі. But because of his love for the church, але через його любов до церкви, look at verse 19. Подивіться на 19. He says, nevertheless, in church, I would rather speak 5 words with understanding in order to instruct others than 10,000 words in a tongue. Він тут каже, але в церкві волію 5 слів зрозумілих сказати, щоб і інших навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою. Tongues is a valid gift. Мова є правдивий дар. And I want you all to understand that. I want to see more use of tongues when we have open prayer times in our church. І я хочу, щоб ви це зрозуміли. Я хочу більше людей, які говорили на інших мовах під час нашого часу відкритої молитви. But if you come up to me and say, Mark, can I pray a blessing for you? Але якщо ви підійдете і скажете, Марк, чи можу я помолитися благословення? And I say, sure. And you start praying in a tongue. Чи я можу, і ви скажете, чи я можу, Марк, помолитись за тебе, благословити тебе? І я скажу так, і ви почнете молитися на мовах. I'm going to say, stop. Я скажу, зупиніться. Pray so that I can understand and say amen. Моліться так, щоб я міг зрозуміти і сказати амінь. I'll give you one illustration before I finish it. Я дам вам ще одну ілюстрацію перед тим, як завершити. Back in the 90s, I went to I think it was a prayer meeting. Yeah, it was a prayer meeting in our office, church office. В 90-х я пішов на одне з наших церковних зустрічей в офісі. And I wasn't feeling good that night. I was just a little sick, maybe. І я не дуже добре почував себе цього вечора. Я, трошки, можливо, був And хворий. afterwards, there was a young man who said, Pastor, can I pray for you for healing? І в кінці, одна людина хотіла за мене, підійшла до мене і сказала, пастор, можу я за вас помолитися, за ваше I зцілення? said, sure. So we went into the office. Я сказав, так, звичайно, то ми зайшли в офіс. And he laid hands on me and prayed in a tongue. I didn't understand. А він поклав на мене руку і молився на інших мовах. Я не розумів. Це не було українське чи російське мова. It was a spiritual language. Це була духовна мова. Не The українська. more he prayed, the worse I felt. The more he prayed, the worse I felt. Чим більше він молився, тим гірше я себе почував. And when he finished, when we stood up to leave the room, І коли він закінчив, ми встали, щоб вийти з кімнати. I opened the door and one of my church leaders was there and said, Pastor, you're green. Я відкрив двері, і один з наших членів церкви стояв там і побачив мене і каже, пастор, ви просто зелений. I said, I need to go to the bathroom fast. І я кажу, мені треба дуже швидко до цей And I туалет. was really sick. Я був дуже хворий. Well, I did not know this young man well, and that was my first problem. I should have never allowed him to pray for me and lay hands on me because I didn't know him well. І я цю людину не знав дуже добре, і це була, напевно, моя перша проблема. Мені не треба було дозволяти людині, яку я дуже погано знаю, щоб вона на мене покладала руки. And secondly, I allowed him to pray for me in tongues, and I didn't understand the prayer. І по-друге, я дозволив йому молитися на інших мовах, і я не розумів цієї мови. That prayer I know was not from the Holy Spirit. Ця молитва, я знаю, вона була не від Святого Духа. Because of the result of the prayer. Через результат молитви. I just became more careful, but I didn't say to people, don't pray in tongues around me, that it makes me sick. Я просто став трошки більш обережний, але я не казав людям, не моліться на інших мовах до мене, бо це мене заставляє почуватись хворим. So if you have the gift of tongues, feel free to use that when we pray in church, as we did today for Ida. І
то якщо у вас є дар інших мов, то не бійтеся її використовувати цей дар. Наприклад, коли ми молимося разом, наприклад, як сьогодні ми молилися за But I Ігор. want to finish with these words of Paul. Але я хочу завершити оцими словами, які Again, nevertheless, in church, I would rather speak 5 words with my understanding in order to instruct others than 10,000 words in a tongue. Знову ж таки, але в церкві волію 5 слів зрозумілих сказати, щоб інших навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою. And Paul says that because of his great love for the church. І Павло каже це через його велику любов, яку він має до Next церкви. week, we're going to look at some more of this chapter 14, so I encourage you to read it this week. Наступного тижня ми більше поговоримо про цей розділ 14, і я вас заохочую прочитати його. But let me finish by saying just love. І дозвольте мені завершити, просто кажучи вам, любіть. Love like an act. Yes. Любіть. If you don't speak in tongues, Якщо ви не говорите на мовах, can you, through love, allow those who do to do so around you? чи ви можете через любов дозволити іншим людям робити це, якщо вони це роблять? And do so without getting offended or judgment. І робити це